Рятувальники витягають застрягле авто за допомогою снігоболотоходу. Це перше завдання для запорізьких піротехніків під час тренувань. Така спецмашина – єдина у Запорізькій області. Вона потужна та подолає будь-який шлях, запевняє її водій Іван Галілєєв. Каже, авто перетинає Дніпро з екіпажем. Їздить по піску, болотам, водоймам та снігу. Нагальний приклад – Херсон, коли затопило людей. Ми робили евакуацію людей цією машиною, їздили по воді, також доставляли воду людям в населені пункти, які були затоплені. Далі сапери обстежують прибережну смугу та акваторію Дніпра на наявність ворожих снарядів, які можуть здетонувати. Виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме артилерійський снаряд калібру 100 мм другого світового вида. Віктор розповідає, найчастіше отримують заявки щодо виявлення снарядів від цивільних, які живуть ближче до прифронтових територій області. Там здебільшого піротехніки виявляють касетні боєприпаси. Обсяг робіт дуже великий і ворог на даний час залишив дуже великі кількості різноманітних сюрпризів. Саме для саперів, і не лише для саперів, але й для цивільного населення. Вже, як показала практика, ворог використовує різноманітні іграшки, вогнегасники, термоси для того, щоб побільше нанести шкоди для цивільного населення. А зараз водолази будуть пірнати на глибину 3 метри, аби обстежити дно річки на наявність вибухонебезпечних предметів. Зв'язок із групою підводного розмінування тримають за допомогою цього обладнання. Величенко, раз-раз, як мене чуєш, прийом. Це відеокамера для відеофіксації під водою, щоб водолаз міг виявити, відзняти під водою об'єкт, який знайшов. І за допомогою безпроводного зв'язку ми його підкоригували, що далі робити з даним об'єктом під водою. Олександр Пурик зазначає, під водою найчастіше знаходять мінометні снаряди часів Другої світової війни. А після 24 лютого – залишки від РСЗВ «Ураган» та ЗРК «С-300». За словами Віктора Служивого, на підконтрольній території Запорізької області з початку року виявили та знищили понад 1000 вибухонебезпечних предметів, а з початку повномасштабного вторгнення – майже 5. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.